Підвищення тарифу на опалення вивело мешканців лівобережної частини Дніпра на вулицю. Протестувальники просять втрутитися в цю ситуацію президента України Володимира Зеленського. Адже, кажуть, міський голова останнім часом відмовляється говорити з людьми з приводу підвищення тарифів. Рішення було ще літом, а тільки зараз ми узнали, що нас переключили і платити ми, оказывается, будемо ровно в половину більше. Тобто не в половину, а в два рази. Ну, це взагалі, це просто лічне якесь наживательство. А тим часом у Дніпровській міській раді точиться дискусія. Деякі депутати говорять, людей вивела з себе хитра схема підвищення тарифів на тепло. У минулому році Лівий берег платив 800 гривень за одну гігокалорію, а зараз пропонують платити близько 1500 гривень. Тому не розуміють, для чого було переключати подачу тепла з Придніпровської ТЕС на газові котельні. За те тепло, яке ми отримуємо у теплоенерго, ми платимо двома руками. З однією рукою потребителі, тобто горожане, платять із свого кармана напряму 40 гривень за квадратний метр, а дополнительно з другою рукою з бюджету міста, тобто наші налоги, теж платимо за те ж тепло, тільки вже в качестві фінансової допомоги, як я вже говорив, поповнення уставного фонду в цьому році, допустимо, 385 мільйонів. Комэнергосервис залежить від єдиного поставщика. У теплоенерго є можливість вибирати поставщика. Тобто, як тільки ми виходимо в умови конкуренції, ми можемо знижати цей тариф. Секретар міської ради Олександр Санжара пояснює, тарифи просто привели до ринкових. Розрахували по формулі, яку дає центральна влада. Тепер мешканці і лівого, і правого берегу Дніпра платитимуть однаково. 70% абонентів платять риночну ціну в 1470 гривень. Всі, хто платить поки менше, ну, во-первых, они должны радоваться, потому что они экономят за счет всех остальных жителей города, которые сбрасываются своими деньгами на покрытие разницы в этого тарифа. Посчитано, что Комэнергосервису на покрытие этой разницы надо просить из городских налогов приблизительно 12 миллионов в месяц. Депутат міськради Олександр Купрієнко, який мешкає на лівому березі, таке пояснення називає маніпуляцією. Можливо, вирос би на 200-300 гривень, якщо б це було від Придніпровки. Тому було прийнято рішення людьми зібратися і завтра, і продовжувати протест, поки їх не будуть чути. Відкритим для мешканців лівобережжя залишається і питання якості опалення. Коли їх обслуговував Комэнергосервис, у їхніх квартирах було тепло. Керівництво комунального підприємства «Теплоенерго» запевнило, мерзнути люди не будуть і цьогоріч. Юлія Мельниченко, Олександр Славний, Дмитро Петрук, Андрій Ковбаса. Опен News, телеканал «Відкритий».